Весна 2024 року офіційно розпочалася. Температура, яка спостерігалася протягом зимового сезону, була далекою від середніх показників. Журналісти CBN запитали експертів, якою буде весна цьогоріч, які фактори найбільше на це впливають та чому весняний сезон в області почався фактично наприкінці січня. Значною мірою погодні умови визначають переміщення повітряних мас та сонячна активність. Саме перший згаданий фактор, за словами синоптикині, найбільше вплинув на температурні показники останнього місяця. До нас приходять повітряні маси із заходу та південного заходу, тобто приходять теплі, вологі повітряні маси. І через це температура повітря в нас досить висока. Всі ми знаємо, що календарна весна в нас починається 1 березня. Але в метеорології є таке поняття, як метеорологічна весна. Це стійкий перехід середньодобової температури через 0 градусів бік її підвищення. І на Кіровоградщині метеорологічна весна прийшла вже в третій декаді січня. Дуже аномально теплий лютий у нас видався, і березень також очікується вище норми. Втім, хоч цей фактор і один з визначальних, але його важко передбачити. Рух повітряних мас змінюється, але ми не можемо сказати саме спрогнозувати, яким він буде в квітні та травні. В природі є своя циклічність, тобто декілька років лютий теплий, декілька років лютий холодний. Окрім вже згаданих факторів, інша експертка наводить доволі нетипові обставини, які, на її думку, вплинули на температурні показники останніми роками. Клімат залежить від дуже багатьох чинників, які передбачити важко. Це і зміна сонячної активності, і, наприклад, виверження вулканів. В кінці грудня 2021 року і почалось виверження, і воно продовжилося ще в січні 2022 року, також було виверження величезного вулкану, сна Тихого океану. І за рахунок того, що це не на суходолі виверження було, а на океані, в атмосферу потрапила величезна кількість водяної пари. Це на північну півкулю. І внаслідок цього ще от тоді вчені писали, що будуть десь приблизно 5 теплих зим, аномально теплих зим буде. За словами експертки, і без подібних чинників температура стабільно зростає. За майже 150 років існування Кропивницької метеорологічної станції річна середня температура майже сягнула 8 градусів за Цельсієм. За ці роки зріс склав понад 1 градус. Найбільше підвищення, стверджує фахівчиня, припало на зимові та весняні періоди. Якщо прослідковувати оцю динаміку, то зрозуміло, що весна цього року буде тепліша, ніж загальностатистичні отакі дані, тобто тепліша. Але все ж таки відбуваються такі коливання, тобто може бути періоди потеплінь, змінюватися періоди похолодань. Втім, науковиця не виділяє підстав для хвилювання. За її словами, погодні зміни на руку жителям області. Якщо подивитися на оці тенденції з точки зору просто там українців і аграріїв, то це для нас позитивне явище, тому що в зимовий період ми витрачаємо менше коштів на опалення, краще перезимовують сільськогосподарські культури, збільшення врожаїв відбувається. Навіть підвищення вмісту вуглекислого газу – це сприяє збільшенню зеленої маси, полегшується фотосинтез і також прибавка врожаїв і за рахунок цього відбувається. Тому у нас для України це такий позитивний тренд в змінах клімату – це потепління.